оголошення про флешмоб з'явилось у соціальних мережах, адже саме з їхньою допомогою можна зібрати на подібні акції найбільшу кількість людей. Дана акція буде включати в собі створення живого ланцюга, де ми разом з усіма візьмемося за руки, і це буде таким символом об'єднання і підтвердження про те, що ми єдині, що ми маємо єдину ціль. Ціль – це соборна, єдина, неподільна Україна. Також планується створення з учасників акції символічного гербу. Традиційно для утворення ланцюга єдності обирали європейський сквер, але цього разу місце вирішено було змінити. Традиційно було на європейській минулих роках, на європейській алеї, але, знаєте, в цьому році я вперше взявся за організацію цієї акції, і було б символічно, і власне є символічно те, що на День Соборності України саме акція відбувається на площі Соборній в місті Миколаєві. Дмитро завжди брав участь у флешмобі як учасник. Цього разу виступив організатором. Причина на це вагома. Його прадід Лев Бачинський зробив чимало для об'єднання України. У 19-му році мій прадід Лев Васильович Бачинський був віце-президентом Західноукраїнської Народної Республіки. І, власне, він був головою делегації, яка складалася з 65 людей. І ця делегація на Софіївській площі в Києві якраз було підписано власне цей акт злуки УНР із УНР, який зараз є Днем Соборності України. Тож запрошуємо городян прийти у неділю о 14-й годині на Соборну площу. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.